Там у нас такие свечки. Самальовка 2. Інтер'єр у хаті Юзика Шопе день. Кімната. Посередині стоїть стіл, за яким сидить Юзик Шопа в одязі воротаря Вірвуса. Він тримає голову руками і похитується над столом. Із сусідньої кімнати чути, як стогне жінка. Дружина Юзика Шопе. Голос дружини. Юзик! Юзик! Мені погано! Зараз вже певна дитина полізе! Йой! Юзик, сволота! Хоч сюди, бо зараз вмру! Юзик, йой! Від кожного крику дружини Юзик здригається, і амплітуда його розхитувань над столом різко збільшується. На його обличчі відбувається водночас страшний гнів і мука. В якийсь момент він підхоплюється, зриває з цвяху на стіні боксерські рукавички і з ревом біжить з хати. Екстер'єр подвір'я хати Юзика Шопа день. Видно вхідні двері хати Юзика. Ліворуч в кадрі знаходиться сарай, з якого ясно доносяться важкі ритмічні удари по боксерській груші. З хати чутно, як продовжує стогнати і кликати Юзика його дружина. Чим сильніший стогін дружини, тим далі важчі та частіші удари по груші. Голос дружини. Юзик! Юзик, я пити хочу! Мені не добре! Господи! Брамкар жеребкувати! Тебе совість є, га? Юзик! Юзик, не сюди, бо я тебе ненавижу! Йой, як мені тяжко! Нарешті дружина починає верещати якось зовсім інакше і голосніше. Удари по груші уповільнюються, ніби Юзик оцінює зміни в голосі дружини. Пізніше зовсім припиняються. Майже в ту ж саму мить двері сараю розкриваються від страшного удару, і на порозі з'являється сам Юзик Шопа. Весь мокрий від поту і в боксерських рукавичках на руках. Він ще раз уважно прислухається до нових інтонацій в голосі дружини, яка вже починає кричати без пауз і одним стрибком з криком «Халло!» зникає в хаті. Певний час звідти чути неясний шум та жіночий стогін. На подвір'ї знову з'являється Юзик, який тепер тримає в руках свою закутану в домашню ковдру дружину. Дружина невпинно стогне. Вигляд у Юзика такий, ніби він тримає в руках ядерний вибуховий пристрій, і до всесвітньої катастрофи залишилось щонайбільше секунди 3. Він кидається в один бік, потім в інший і біжить просто на камеру. Інтер'єр у лікарні день. Приймальний покій районної лікарні. В кімнаті, де є стіл, пару шаф та ліжко, вкрите зеленою клейонкою знаходиться жінка-лікар, сидить за столом і щось записує, медичний брат грає на комп'ютері і ще якийсь чоловік, зовні схожий на водія. Цей просто спить, сидячи на стільці, повсвистує у вісні. Обидві половинки вхідних дверей з грюком розлітаються в боки. Лікар і медбрат підскакують, а водій просто падає зі стільця на підлогу. На підлозі стоїть красивий, на порозі стоїть красивий у своїй божій місії Юзик Шопа. З рота в нього виходить пара, а на руках, окрім боксерських рукавичок, дружина, яка без перестанку стогне. Юзик, голосом схожим на Єрихонської труби. «Де тут ваші і їх маму, тата, доктори? Рятуйте, бо зараз тут закінчу!» Лікарка йде на зустріч Юзикові і розставляє руки. «Сюди не можеш? Де ваша медична картка?» Юзик очманіло. «Я яка вдопокартка?» Медбрат теж йде на зустріч Юзикові Шопі. «Стороннім не може. Ви, прошу пана, певно, не дочуваєте, чи що?» Юзик. «Як це не може?» Водій також перешкоджає Юзикові пройти. «Кажуть, вам не може. Що ви тут запхаєтеся?» Юзик, не розуміючи, ошаленими очима дивиться на лікарку, на медичного брата, на водія, знову на лікарку. Камера робить повтор його руки головою, потім обходить їх і несе дружину до лікарка, до ліжка, де дружина весь час стогне. Юзик обережно опускає дружину на зелену клейонку. «Зараз, кисю, потерпи трохи, тут треба з людьми трохи порадитися». Далі Юзик з кадру зникає, і ми бачимо лише його дружину на ліжку, яка ось-ось буде народжувати. Голос Юзика за кадром. «Ну тут вам, пацани, і крапка! Я вам ку...» Від два передостанніх слова практично тонуть у грохоті та криках. Це триває хвилину або трохи більше. У кадрі над ліжком з дружиною час від часу пролітають предмети. Течка з паперами, які сипляться в різні сторони, шматок стільця, тубус від медичних інструментів тощо.
Потім все втихає, і ми знову чуємо, як стогне дружина Юзика Шопи. Камера поволі повертається від ліжка до вхідних дверей. Там стоїть і нерішуче заглядає в приймальний похід тренер Вірвуса. Тренер пожирки. Юзик! Юзик, де ти є? Всі давно на полі! Лише на тебе чекаємо! Наша голова вже в сильних нервах! Камера повертається далі, вже майже на 180 градусів. Посередині покою стоїть на стільці Юзик. Сидить на стільці Юзик. Він тримає голову в руках і стогне в унісан зі своєю дружиною. Медбрат сидить в шафі, навколо нього розкидані медичні інструменти. Одне око в нього синє. Водій лежить біля столу і не рухається. На ньому і біля нього багато різних пігулок медичних. Лікарка стоїть на стільці в куті позаду стола і тримає перед собою в руках войовничу, кляцаючи гінекологічний захват. Меблі в покою всі до одного пошкоджені. Отаке.